Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте поговоримо про те, куди рухається країна, що відбувається назовні і які перспективи взагалі у нас у всіх. Про все це та інше будемо говорити з політичним оглядачем, викладачем, істориком, людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішній і зовнішній політиці України, Євгеном Мавдою. Євгене, вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Євгене, не можу не поставити запитання тобі. Скажи мені, будь ласка, лист Зеленського Путіну – це реакція на його заяви, чи це заздалегідь було все готово і просто ніяк не пов'язано? Це спроба вкинути свої наративи, перемкнути увагу з якихось внутрішніх питань. Що це таке? І, до речі, чи наближає цей лист якісь комунікації з російською стороною? Я думаю, що цей лист був підготовлений разом з атакою на нафтотермінал в Пітері. Тобто це спроба через Пітерський міжнародний економічний форум показати, що Україна не лише готова продовжувати боротьбу, але й прагне миру. І тут, ну, як на мене, це вийшло достатньо вдало, тому що, в принципі, ну, багато факторів, які говорять про те, що є, як на мене, певний успіх, і все-таки, ну, цей лист активно обговорювали і в Україні, і, я думаю, в Росії, тільки в Росії це все було не публічно. Скажи мені, будь ласка, щоб я розумів, заяви Путіна про те, що, ну, фактично, це був ультиматум. Ми готові закінчити війну, якщо ЗСУ вийдуть з Донбасу. Це ультиматум Путіна і одночасно визнання того, що самостійно вони викинути ЗСУ з Донбасу не можуть. Це говорить про те, що позиції для якихось компромісів не існує, чи це намагання черговий раз Росію підняти ставки? Яка ж позиція для компромісів, коли вони хочуть нас вбити, а ми хочемо вижити? Я тут це цитата Голди Меїр, яку я дуже добре пам'ятаю. Да, я тут майже цитую Голду Меїр, і це не випадково, тому що ми ведемо саме екзистенційну війну. І нам треба розуміти, як в цій ситуації ми маємо насправді діяти, як ми маємо для себе консолідовуватись. Ну, лист не є інструментом консолідації, насправді, ну, як на мене. Тобто він свою роль зіграв, але я не думаю, що Росія прочитав, ну, тобто, що Путін сам прочитає цей лист, хоча Пєсков сказав, що той познайомився з документом. Ну, може, йому роздрукували його? Ти знаєш, що він читає тільки, коли йому роздруковують. Може, йому роздрукували? Ну, може, роздрукували. У нас вже ж теж Кучма читав, коли йому роздруковували, там Янукович, наскільки я знаю, так само. І тому у нас ситуація така, що цей лист, він продемонстрував готовність України до перехоплення ініціативи і до діалогу одночасно. Але в ньому, ну, ясно, що в ньому є чимало пасажів, які, в принципі, унеможливлюють переговорний процес. Ну, тобто, Путін зараз по цьому, очевидно, було б дивно, якби він, отримавши такий лист, відповів би: так, я готовий зустрічатися. Ми маємо розуміти, що і припинення вогню, і обмін полоненими всіх на всіх, які абсолютно слушно пропонує Володимир Зеленський, це, ну, процеси. Ми ж бачимо, як от в обміні, який патронують Сполучені Штати, 9 травня обміняли 200 людей, і сьогодні, ну, майже через місяць ще 185. Тобто цей процес, ну, фактично триває, він може бути дуже довгим. І так само і припинення вогню – це теж тривалий процес. Це не означає, що не треба шукати такі можливості. Необхідно шукати. Але розраховувати, що Путін після одного листа будь-якого змісту, він просто втече, заховається, заб'ється кудись, як писав Солженіцин чи Шаламов, під шконку, ні, цього не буде. Скажи мені, будь ласка,
взагалі, настрої на Росії. Як ти їх оцінюєш? Тому що останнім часом, давай, спочатку Нью-Йорк Таймс, потім британська преса, тепер саме Wall Street Journal пишуть про те, що попри заяви Дугіна і Малафєєва про готовність Росії воювати до 36-го року, про що вони повідомляли в Пітері, російські еліти починають розчаровуватись у війні. Більше того, навіть прихильники жорсткої лінії і ті люди, які відверто імперці, пропутінські і вороги України вже публічно почали казати про те, що Україну не перемогти. Наприклад, ти 100% пам'ятаєш такого історика, доволі розумного, великого покидька Олексія Чадаєва, який очолював дослідницький центр... З Сурковим, який дуже близько був. Да, він в Кремлі, давай так, він був в Кремлі, і сьогодні він залишається на Кремлі, то він каже, що продовження нинішнього курсу війни – це не просто шлях до неперемоги, а до повномасштабної поразки, і закликав зробити паузу, щоб Росія могла перегрупуватися перед наступним раундом війни. Те, що ми і так розуміємо. Але ж це почали заявляти фактично люди, які завжди підтримували все, що каже Путін. І, давай так, Чадаєв точно не дурень, 100%. Покидьок, але не дурень. І більше того, в Росії почали виходити статті про те, що Україна неминуче залишається антиросійською та прозахідною державою, особливо після того, як сотні тисяч українців були вбиті росіянами у цій війні. І кажуть про те, що встановлення в Києві якогось дружнього режиму або чи ще це маячня, яку неможливо буде реалізувати у майбутньому. Хоча це була одна з головних початкових воєнних цілей Путіна. Росіяни, а саме російська еліта, політична еліта, дійсно розчаровується у війні? Чи це просто черговий туман війни? Я не думаю, що вони розчаровуються у війні. Я думаю, що вони швидше перебувають в ситуації, коли їм вигідно в паузі, на яку швидше за все буде поставлена війна, першими почати процедуру відновлення. І це, такий достатньо очевидний, на мою думку, варіант розвитку подій. Що будуть, хто першим почне готуватися до нового витка цієї війни, а він буде, на жаль, це можна говорити зараз ще до того, як вона призупинилася, що новий виток буде, тому що змістовне наповнення протистояння нікуди не зникло. Тобто ми ведемо екзистенційну війну за існування, а Росія, відповідно, через війну проти України хоче зберегти себе. І хто раніше почне готуватися до продовження цієї війни в умовах її призупинки, той буде мати більше шансів на перемогу. Скажи, будь ласка, ти погоджуєшся з тезою тоді, що головне завдання для наступної влади в Україні – це унеможливити повторення такого сценарію і зробити все для того, щоб Росія, оцінювавши наслідки нападу, відмовилась від нього, відтерміновувала, відмовлялась якомога довше. І що фактично Залужний, коли в своїй статті пише про те, що Валерій Залужний, посол в Британії, колишній екс-головком, пише про те, що майбутнє України дуже схоже на Ізраїль, який оточений ворогами, і який одночасно вкладає гроші в оборону і будує доросле суспільство. То це майбутнє України. Не хочу тебе образити, але порівняння з Ізраїлем зараз будуть складними для Ізраїля. Тому я що кажу про модель оборони і внутрішніх питань. Це може бути модель Британії 1940 року, коли вона фактично залишилась на самоті. Тільки вона була колоніальною імперією, і тут у неї більше було ресурсів. Це, можна сказати, що це модель Куби, яка готується до американської агресії, але я б сказав, що шансів на відсіч не так багато. Тобто те, що в сучасному світі до війни треба готуватися і готуватися асиметрично, це правда. І чим більше ми це будемо розуміти, тут ж парадокс в тому, що треба думати не про перемогу на виборах, а про перемогу у війні. І думати вже зараз. І це, як на мене, непросто.
Я погоджуюсь з тобою. Більше того, я спостерігаю, що коли ти кажеш, що у нас, ну, ми будемо нагадувати там Кубу, можемо ще, або Британію, яка залишилась сам на сам. А дивись, у нас же дійсно ситуація не найкраща. У нас навіть наші сусіди, я би не сказав, що завжди поводять себе дуже дружно. Давай поговоримо про Польщу. Бо останні події там, скажімо так, вони натякають на думку, що це дійсно передвиборча істерія, але вибори минуть, а оці посили, які сьогодні запускають, можуть залишитися. Ти можеш прокоментувати взагалі історію з Білим Орлом, з заявами про все інше. Навіть вже заяви є про те, що треба негайно переназвати цей підрозділ. Мені цікаво, Україні теж треба вимагати від того, щоб 8-й полк переназвали не армії Крайової, а якось по-інакшому. І, до речі, заяви цих політиків, які сьогодні гучно бряцають зброю, політичною зброєю, кажучи, що треба припинити оплачувати старлінки, або, наприклад, треба припинити просування України до ЄС, вони це кажуть тільки перед виборами, чи це модель, в якій вони живуть? Скажімо так, це архітектурна модель, в яку вони побудували, і їм в ній комфортно. Я вважаю, що ми стали заручниками того, що в Польщі іде парламентська кампанія, вже йде, хоча до виборів ще більше, ніж 1,5 роки. Ну, фактично 1,5 роки. Це дуже великий термін. І це означає, що польське суспільство втомилося від тих класичних партій, які на сьогоднішній момент існують. Ну, тобто, від правлячої громадянської коаліції, з якою разом в коаліції так званий третій шлях, це ПСЛ, селянська партія, яка ідеологічно ближче до ПІС, це Польща 2050, яка втратила серйозну позицію, фактично її фракція парламентська розвалилася на дві однакові по менше ніж 15 людей. І лівиця. Отут цікаво, тому що зараз представник лівиці Владимир Чижастий, він є маршалком Сейму, і він якраз висловлювався на підтримку України, і якраз ліві не підтримують цю таку істерію правих проти України і проти. Хоча я скажу чесно, що в польському суспільстві виступити на захист героїв УПА напряму польському громадянину практично неможливо. Ну, це обумовлено тим, що в Польщі історія є набагато більш вагомим компонентом суспільного діалогу, ніж в Україні. І тому, відповідно, там ситуація вибудовується дещо по-іншому. А є ще опозиція «Право і справедливість», яка переживає непрості часи, попри те, що вони висунули кандидатом в прем'єри Przemysława Czarnka, який мав би збирати голоси у конфедерації, а їх щонайменше дві. Конфедерація польської корони, яку очолює Грегор Браун, дуже скандальний депутат. Але на правому фланзі теж іде процес поділу політичних сил. Тобто, я б сказав, що багатьох поляків не влаштовує існуючий дуополь, тобто протистояння між лівоцентристами і правими. Але це не означає, що з'являться геть абсолютно нові сили. Швидше будуть переформатовуватись існуючі. Тобто «Слуг народу» або там нового ось «Голосу», ще щось там не планується? Поки ні. Ти Ти знаєш, тут про «Голос» цікавий момент, що в Польщі практично завжди на парламентських виборах партія, яка демонструє свою антисистемність, вже кілька виборів поспіль набирала більше 10% і формувала свою фракцію. Ну, цей раз це партія «Третій шлях», вона так і називається. Її був Шимон Головня спікером парламенту. Зараз вони з Чижастим, згаданим мною, вони по ротації помінялись. Головня шукає собі місце в політиці, це не так просто. І я скажу, що навіть з партіями такого третього шляху зараз
не все так гладко в Польщі. Але при цьому скажи мені, ні, почекай, я хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, не забувайте, будь ласка, проявляти свою активність. Каналу це потрібно не тільки моєму, а ще й каналу Євгена Мада. Опис на його канал є посилання на його канал є в описі цього відео. Заходите, тицяєте, підписуєтесь, знати будете більше і розбиратися в питаннях краще. Ну, я сам підписаний, тому раджу те, що знаю. Вас прошу, не забудьте теж підписатися на мій канал, прокоментувати, поширити і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це дійсно важливо. Як нам жити з такими сусідами? Ми будемо зараз говорити ще про одного сусіда – Угорщину, і це теж важливо. Але напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть. Ми все це вивчаємо і завжди робимо висновки. Дякую вам, що активні і не пасивні. До речі, пасивних у нас забагато. Нам активні потрібні, щоб з ними відбудовувати країну. Євгена, скажи, будь ласка, історія з Угорщиною. Зараз анонсована зустріч. На наступному тижні вона запланована вже. В Україні про неї не дуже багато говорять, але в Угорщині кажуть, що Зеленський дуже наполягав на цій зустрічі. Дуже. І угорці кажуть, що Зеленський каже, що в нього є пропозиція. Ти бачив, я думаю, як і всі інші, допис Петра Мадяра, де він каже, що там готові створювати школи, йти на поступки, і питання будуть вирішені. Чого треба чекати? І чи може бути якісь небезпечні моменти в цій історії? А ще, вибач, будь ласка, вибач, ще одне запитання. Ми ж розуміємо, що сьогодні Євросоюз якраз зацікавлений в тому, щоб Угорщина не заважала Україні. То чи піде Петр Мадяр шляхом Орбана, чи все ж таки змінить позицію Угорщини останніх 10 років? Я думаю, що Мадяр – це насправді політична тварина, і він дуже вправно працює з різними сучасними інформаційними технологіями. Якщо подивитися, як він виступає на прес-конференціях, в нього завжди є свій мікрофон, тобто його записують, ну, я так розумію, формують якусь інформаційну адженду і з нею працюють з угорським населенням. Це перше. Друге, це те, що Мадяр оголосив про успіх в переговорах з Україною ввечері 3 червня. 4 червня – це був день угорської національної єдності. Це коли відзначають річницю Тріанона і Тріанонського договору, який в 1920 році фактично зробив Угорщину в нинішніх територіальних кордонах, а чимало земель, які раніше вважалися угорськими, вони стали відповідно словацькими, югославськими, а потім сербськими, чехословацькими, а потім українськими і румунськими. Наприклад, в Румунії проживає понад 1 мільйон етнічних угорців. І це все фактори впливу. Мадяр, я думаю, він зацікавлений в тому, щоб з Україною показово домовитись і використати цей ресурс для того, щоб впливати на існуючі фактори, скажімо так, щоб він перемогами в зовнішньому вигляді, він на зовнішніх напрямах він сформував для себе успіхи на внутрішньому напрямі. Я вибачаюсь, це значить, що він хоче Тріаноном лікувати історію з Україною? Він хоче йти цим шляхом? Ну, по суті, він історію з Україною хоче лікувати травму Тріанона. Показувати, що вони відіграють назад, що він більш успішний за Орбана, і абсолютно не випадково теж напередодні цього з'явилася інформація, що це Орбан був замовником атаки на українських інкасаторів. Тобто там політичний цей компонент, він дуже і дуже сильний, дуже сильний. Мені угорці кажуть, що зараз, якщо влада зміниться, знову зміниться пояснення угорської влади. Я кажу, ви дуже нагадуєте нас. Говорять, ні. Всі авторитарні лідери нагадують один одного.
І мені сподобалося це порівняння. Єдине, що мені не сподобалося, що вони вже вважають, що Мадяр, він авторитарний. Більше того, вони кажуть, що якщо, ну скажімо так, це люди, які доволі активно займаються політологією в Угорщині. Вони кажуть, що якщо ви вважаєте, що ви домовитесь, будьте впевнені, ви будете домовлятися на тих умовах, які потрібні Мадяру для його просування, бо він хоче правити також довго, як і Орбан. І зараз фактично підкладає собі соломку. Ну, про нього говорять, що він, так би мовити, Орбан Лайт. Це відомий факт, це звучало, і я думаю, буде звучати ще і ще, але в будь-якому випадку він все-таки, ну, я думаю, дещо інший. Він краще вміє працювати з людьми різними, в тому числі з молодими людьми. Він провів свою кампанію від дверей до дверей. Але помиляється той, хто вважає, що 16 років перебування Віктора Орбана при владі вони минули без сліда. Так не буває. Тобто там вплив достатньо сильний, і наскільки мені відомо, Мадяр хоче і змін Конституції, і хоче поміняти президента, хоча у президента суто декоративні повноваження, і хоче багато чого для того, щоб змінити ситуацію в Угорщині. Чи вдасться це йому? Наскільки мені відомо, він хоч і заявив про те, що гроші розблоковано європейцями, заморожені, але він їх ще не отримав. Він отримає їх на початку другого півріччя 26-го року, тобто влітку 26-го року. І до цього ще треба в прямому сенсі дожити. Ну, почекаємо. Тим більше, що він, до речі, сказав, що гроші для України розблоковані, сподівається, що гроші для Угорщини розблоковані. Головне, що процес йшов. До речі, дуже цікавий процес йде в Україні. Якщо ти помітив, на цьому тижні зникла загроза з Білорусі в інформаційному полі. Справді зникла. Я навмисно моніторив і просто здивувався. Всі ті, хто писали про Білорусь і стали фаховими білорусовідами, білорусознавцями, білорусофілами і білорусодослідниками, на цьому тижні якось перемкнулися на інші теми. А Білорусь зникла. Навіть на тих телеграм-каналах анонімних, які ще вчора розповідали, що майже на днях буде вторгнення і треба уважно спостерігати. До речі, також само зникли і заяви представника ДПСУ. Якось дивно. Тобі не здається, що це якось контрольовано? Чи може справді зірочки так стали? Тому що коли всі експерти казали, що загрози з боку Білорусі немає, то навпаки істерія в Україні нагніталася. То що сталося? Зникла загроза чи порядок денний змінився? Я думаю, що змінився порядок денний. Ми ж з тобою говорили про те, що хвіст вихляє собакою в напряму Білорусі. І він, знаєш, до речі, навіть в листі Володимира Зеленського там згадка є про Білорусі, про Придністров'я, що, на мою думку, це елементи інформаційної кампанії, а не реальна загроза. Ну, просто планувати активні дії з території, де немає можливості підкріпитися людьми, ну це, на мою думку, це просто треш. І росіяни не такі дурні. Вони мають інші можливості, і це зрозуміло. Але Білорусь все одно має бути в центрі уваги. Знаєш, ми проводили 4 числа таку прес-конференцію з колегами про Білорусі. Я там дозволив собі таке порівняння про Лукашенка, що собака, яка сидить на ланцюгу біля будки, вона ніколи не піде сама на полювання. Це про те, що якщо Лукашенко періодично обгавкує Україну і інші країни, які є країнами-сусідами з Білорусі, то це не означає, що він віддасть наказ білоруським військам наступати на Україну чи на країни НАТО, Європейського Союзу. А, до речі, про Білорусь. Американці зняли санкції з калійних добрив Білорусі. А більше того, зараз в Європі активно працюють американські лобісти з тим, щоб ці санкції зняли і в Європі, європейці.
Скажи мені, будь ласка, наскільки мені відомо, якісь там зазихання є і в бік України, щоб і Україна теж не заважала цьому процесу. Чому так потрібні ці дії саме Лукашенку? Це перше. А по-друге, в чому інтерес американців? Ні, вони публічно заявляють, що так вони хочуть відірвати Білорусь від Росії. Я вже чув, як вони хочуть відірвати Росію від Китаю. Але все ж таки реально, в чому інтерес? Я думаю, що тут все-таки є різні фактори, і один з них – це потреба американських фермерів у дешевих добривах. І, в принципі, це на сьогоднішній момент в світлі загострень з Канадою є такі питання. І тому думаю, що ця проблема буде мати місце і надалі. І тому американці намагаються зняти санкції на добрива, але вони наче роблять вигляд, що вони не знають, що не можуть самі, наприклад, Литва і Польща зняти санкції на добрива, оскільки це було рішення Європейського Союзу. І тому це насправді просто несерйозний підхід. Відповідно, я думаю, що треба почекати, коли будуть. Я б хотів бачити, знаєш, більше переговорів за участю України, за участю Польщі, за участю Литви, для того, щоб сформували спільну позицію. Але у нас, якось вона не формується чомусь. Я не знаю чому. Я б хотів би, щоб вона існувала, і щоб ми забрали, хоча б комусь здаються суми невеликими в десятки мільйонів доларів, забрали їх у Росії, які вона зараз отримує за транзит. Але поки цього не відбувається. З наступному тижні ми побачимо, як Зеленський крокує до Угорщини, як крокує до Естонії. До речі, дуже цікаво, чи буде він в Естонії, тому що там планується великий саміт країн Балтії і Скандинавії. І там у багато кого є запитання до нього. Я знаю це 100%. Більше того, там, наприклад, у данців є питання по Фаєрпойнту, у естонців є питання по Вероніки Феншуй Офіс, у Норвегії є питання по династії, не по своїй. В них зі своєю династією все окей. Про іншу, в якій Вова якийсь будує собі будинок. І це не жарт. 9 червня всі дуже чекають на відповіді від Володимира Олександровича. Я навіть знаю інше запитання, але це не так цікаво. Це те, що нам цікаво. І от як ти вважаєш, відбудеться візит до Талліна чи не відбудеться? Бо коли Зеленський хотів замиритися з Естонією і повинен був прилетіти на конференцію Ленар та Мері, він скасував, щоб не відповідати на питання якраз на цій саме скасував. До речі, Сибіга теж скасував. Єдина, кого прислали, це була Мар'яна Беца. Вона відбувалась як могла. Мені було щиро її шкода, як і шкода нашого посла в Естонії, бо їх кинули на амбразуру фактично. А зараз Володимир Олександрович кинеть когось, наприклад, не приїде, чи приїде і просто скаже, що все це маячня, все це неправда, це все Порошенко. Наприклад, чому ні? А у Порошенка такі зв'язки в Естонії? Я не знав. Ні, нас же завжди, дивись, давай так, йому ж треба на когось, він там або на Залужного може гнати, або на Порошенка може гнати, або на Березу. Треба на Путіна валити, що це все Путін. 100%. І дім для Вови Путіна. Вова Путін. От. Тоді це свідчить про наявність якогось стратегічного мислення, якщо дім для Вови Путіна. Я так думаю. Тоді страшне, що там робив Андрій, Міндіч і Чернишов. А якщо серйозно, візит відбудеться чи не відбудеться? Як ти думаєш? Бо в Угорщину візит вже запланований на наступному тижні. І він повинен бути один за одним. А в Угорщину в Будапешт, да, я так розумію? Так. Це краще, ніж в Берегово, тому що те, що Мадяр пропонував зустрітися в Берегово, це був, я б сказав, класика підвищення ставок, коли такий йде накат інформаційний.
Я думаю, що насправді Мадяр і Зеленський ровесники, їм має бути достатньо легко порозумітися, хоча різний політичний досвід все-таки у них. Але я б на місці президента вирушив до Естонії, тому що треба говорити з різними політиками і відповідати навіть на незручні питання. Інакше просто неможливо добитися якогось успіху. От в чому справа. Володимир Олександрович, приїжджайте в Естонію, там дуже, повірте, гарні люди. Я коли туди приїжджаю, мені завжди подобається спілкуватися з ними, і вони абсолютно українофіли. Це якраз от той момент, коли до українців ставляться як до братів. Це не перебільшення, це не алегорія, це факт. Тому приїжджайте. А на запитання, рано чи пізно все одно вимушені будете відповідати. Хоч їм скажете, що відбувається. Бо втрата підтримки цих країн для України дуже шкідлива. Я особисто вважаю, що саме так. Вони хоч і невеликі, але їх вплив доволі помітний на рішення Євросоюзу. І вони адвокатують Україну, як ніхто інший. Скажи мені, будь ласка, щоб закрити взагалі міжнародний цей цикл, сьогодні ми спостерігаємо, що міністр закордонних справ почав коментувати повернення українців. В мене навіть була дискусія з Гошою Тихим про як сприймати те, що сказав міністр. Те, що сьогодні відбувається, це від того, що в них немає на кого скинути це питання, я маю на увазі команду влади, чи це тому, що найближчим часом МЗФ буде виконувати обов'язки Мін'єду? Я думаю, що тут треба згадати слова Андрія Сибіги тиждень тому, коли він виступав з трибуни Верховної Ради і заявив, що 8 мільйонів українців перебувають за кордоном. Це, до речі, найбільша цифра, яка прозвучала з уст офіційної особи. Але тоді це означає, що це біля 25% від населення України до широкомасштабного вторгнення. І якщо 8 мільйонів, і до того українська держава ніяких зусиль не здійснювала, то це достатньо складно зразу всіх повернути. Я думаю, це пов'язано з тим, що Європейський Союз не хоче продовжувати захист чоловікам призовного віку після 5 березня 2027 року. І це теж фактор, який на сьогоднішній момент існує. Можете і правий. Друзі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, взагалі, те, що відбувається сьогодні, це нове переформатування завдань для влади чи хаос, в якому, на жаль, кожен тягне куди може? Напишіть це в коментарях. А ще напишіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі з цього приводу, що каже пан Євген, і поставте вподобайку, прокоментуйте, поширте відео. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь, ви знаєте все це. Обов'язково це напишіть. Місто, селище, країна, пишіть, ми аналізуємо. Євгена, давай так, ти ж є викладачем, при тому викладачем з величезним стажем. Як ти особисто ставишся до історії з математикою? Ні, я не про те, що знаєш ти чи ні. Я знаю, що знаєш, рахуєш ти добре. Я про те, що депутати запропонували полегшити життя українським школярам і зробити математику предметом на вибір. Більше того, не зробити менш складнішими екзамени, а саме запропонували рішення таке. Хай діти обирають самі, що хочуть. Як відомо, діти завжди обирають те, що легше. Раніше я пам'ятаю, як вони атакували історію. Це теж була історія. А найцікавіше, що Міністерство оборони і Оксен Лісовий висловилися проти цього. І незважаючи на те, що в мене часто з Лісовим протилежні думки, тут я його підтримую. Зразу після цього заговорили про відставку Лісового. По-перше, твоє ставлення до історії з математикою, цікаво таке вийшло, до історії з математикою. І твоє ставлення до того, що відбувається, коли міністр починає щось сказати, що не подобається деяким депутатам, піднімається тема його відставки. А чому Галущенка, коли щоб не казав, його відставку ніхто не підіймав? Так його позиція депутатам подобалась, нічого дивного. Я ж так думаю, що в тих конвертах, які депутати «Слуги народу» отримували протягом тривалого часу, був привіт від пана Галущенка в тому числі. Вони, може, не знали так прямо напряму, але
ну, десь могли здогадувати. Що стосується математики, мені імпонує позиція мого доброго товариша Андрія Магери, який говорить, що математика потрібна, але елементів вищої математики не потрібно. Ну, тобто, те, що треба мати ази математичних знань, як і будь-яких інших, фізики, хімії, історії, рідної мови, рідної літератури, ну, природознавства, це все зрозуміло, це потрібно. Тому що ми живемо в світі, де людина без знань, вона гола, боса і просто волоса. І вона, ну, просто зараз в країнах Європейського Союзу падає культ вищої освіти, до нас це теж дійде. Бо зараз, ну, наші випускники дуже активно шукають собі місце за кордоном. Але я думаю, що насправді тут, ну, у мене є питання до Лісового, тому що я не бачу у нього лідерства. Тобто я розумію, що треба скорочувати кількість університетів, кількість шкіл, але лідерство, яке властиве не політику, а державному діячеві, я, на жаль, у нього не бачу. Ну, тут я з тобою погоджуюсь, але, знаєш, з приводу математики, я порадився з чатом GPT, тому що, ну, в мене є інформація, і, до речі, мені про це казали мої європейські друзі, що китайські школьники виграють сьогодні майже всі математичні олімпіади. І щоб поставити крапку в питанні математики, дійсно варто подивитися на технологічні і економічні досягнення Китаю. І не остання роль в цьому – це ставлення держави до освіти та окремо до точних наук – математики, фізики, хімії, біології. Саме завдяки цьому останні роки ми спостерігаємо, як китайські школяри перемагають на найпрестижніших міжнародних математичних олімпіадах. International Mathematical Olympiad з 25-го року збірна Китая перше місце в командному заліку. Всі 6 учасників отримали золоті медалі. European Girls Mathematical Olympiad 26-го року. Китайська команда посіла перше місце серед усіх країн-учасниць, і усі члени збірної отримали золоті медалі. Якщо ж згадати менш престижні турніри, там, наприклад, Азійські олімпіади, відкриті олімпіади, АІМО, ВМТС, СіДжеміО і інше, перші місця. Постійно перші місця. Проте серед математиків вважається, що та олімпіада, яку виграють зараз китайці, це найпрестижніша. До речі, історії і літературі в Китаї теж приділяють увагу, але це інша тема. В мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, чи пов'язано це якраз, що держава наполегливо радить школярам, ну, коли в примусовому сенсі займатися математикою, це дає такі результати в інженерії, це дає такі результати в дослідницьких питаннях і всьому іншому. Чи це, ну, просто збіг обставин? Прямий очевидний зв'язок, якщо математика не вивчається. Щоб ти як викладач пояснив це глядачам. Я не викладаю математику, я викладаю гуманітарні дисципліни. Але ти викладач. Я не вважаю, що без математики, ну, математика формує серед іншого логічне мислення. І якщо ми не хочемо формувати логічне мислення, то давайте відмовимось від математики. Ну, є відома фраза, що вчитель військової справи вчить, як стріляти, а вчитель історії – куди. Тобто, а вчитель математики має вчити, як це все обраховувати і в який спосіб це використовувати. Ми не можемо в нинішній ситуації, коли йде війна дронів, відмовлятися від математики як такої. Це просто несерйозно. Погоджуюсь з тобою на 100% і вважаю, що ми повинні навпаки мотивувати українських дітей вивчати математику. Україні потрібна в майбутньому науково-технічна революція. А для цього математика буде одна з базових історій. І тут важливо розуміти, що ми можемо відмовитись від математики і відмовитись від свого майбутнього країни. В країні забагато вже менеджерів, юристів, маркетологів, ще когось. Країні потрібні фахові науковці, технарі і розвивати те, що в занепаді були останні... Ну, це треба програма заохочення. Це треба, щоб депутати наші народні продемонстрували, як вони вміють розв'язувати приклади математичні, як вони вміють щось з чимось працювати. Ну,
Це ти кому насправді, пропонуєш? Тим, хто, вибач, ти пропонуєш це тим, хто написав собі на футболках «Маю право на помилку»? так, я навіть пам'ятаю, коли це було, і чому це було, і для чого це було. І вважаю, що якщо тоді крутилася така інформаційна кампанія, вона досі зараз вилазить, то значить вони мають і сьогодні робити навпаки про математику. Ну, тому що математика не просто цариця науки, як її називають. Вона формує логічне мислення і вона дає спроможність рухатись далі до знань різних. І це, ну, як на мене, просто необхідно. Скажи мені, будь ласка, от ти кажеш про такі речі, ні, я з тобою погоджуюсь на 100%. Але ж у нас депутати не просто порахувати не можуть, а навіть не хочуть деякими речами цікавитись. Я не знаю, слідкуєш ли ти за інформацією навколо Сенсбанку, який був на плівках Міндіча, але останні новини звідти мене просто розважають, наче конкурс капітанів КВК. Там наглядова рада Сенсбанку, яка згідно цих плівок була сформована Цукерманом і Веселим по завданню Міндіча, от вони собі створили її, і її затвердив Кабмін. Так от ця наглядова рада Сенсбанку завершила внутрішній аудит, який розпочали через плівки Міндіча. У банку, це увага, заявили, що не встановили фактів надання преференцій, застосування нестандартних умов, обслуговування чи порушення внутрішніх процедур банку щодо людей та пов'язаних з ними компаній. Тож, бджоли проти меду не воюють, це зрозуміло. Але далі тиша. Ані Пишний нічого не каже, ані депутати. Всіх все влаштовує чи що? Чи у нас тут бачу, тут не бачу? Я б сказав, бджоли проти сенсу. Тому що добре. Сенсбанк. Це добре. Ну, насправді, це все дуже нецікава історія, тому що, якщо хтось не зрозумів, історія навіть не те, що не цікава, не апетитна. Тому що, якщо хтось не зрозумів, ці пачки грошей в упаковках, де написано Сенсбанк, вони наступного року будуть підніматися як транспаранти і на дебатах французьких президентських навесні, і на польських парламентських виборах восени. І будуть говорити, ось ваша допомога. Подивіться. І це, ну, це не хороша новина насправді. Тобто, це спускають на гальмах, і це, ну, скандал величезний спускають на гальмах. Щоправда, з'являється новий скандал про те, що майже 200 мільярдів гривень вивели за кордон не під що. Тобто під обіцянки, ну, тобто в зв'язку з продажем зерна, але це якісь абсолютно підставні фірми, ну, і, тобто, система, яка, ну, просто працює проти держави. І це, ну, як на мене, проблема. Ти знаєш, для мене проблема, коли люди, які намагаються чорнуху вкинути по політичних опонентах, починають гратись дуже брудно. От я тобі відверто кажу. Я і так спостерігаю, що Офіс президента робить по відношенню до Залужного. Але зараз, я думаю, ти знаєш такого політичного оглядача Олега Пастернака, так от він закинув тезі, що колишній народний депутат від забороненої ОПЗЖ Вадим Столар може фінансувати Залужного. А чому так дрібно? Чому Столар? Давайте зразу. А для чого? А чому саме Столар? А тому, що маркірують, ну, негатив. Дивись, вони більше... Ні, ну це зрозуміло. Почекай, вони далі граються. Водночас серед ключових партнерів цього союзу згадують і п'ятого президента України Петра Порошенка. І пишуть, що об'єднання виглядає дивним. Почекайте, де в цьому об'єднанні ще? Фірташ, Льовочкін, Коломойський, Ахметов, Пінчук. А давайте всіх туди накидаємо і скажуть, що всі вони фінансують саме Залужного. А чому ні? Ну і далі додати, що... А Трамп не фінансує Залужного? Трамп фінансує Залужного. Всі, давайте всі. От в мене питання, скажи, будь ласка, що це таке? Ну, це так само, якщо припустити, що цей матеріал замовили у пана Пастернака в ОПЗЖ, щоб щось нагадати Столару. Ну, так можна. І, до речі, давайте вже відверто казати, що Залужного фінансує ще і імперія, яка наносить
удар у відповідь, а також Третя галактична конфедерація. Ну, блін, я коли це читаю, в мене запитання. По-перше, на яких дебілів це розраховано? А по-друге, а що, влада так і не зупиняється? От я бачив, ти ж бачив, коли Українська Правда писала, Порошенко прийшов до Зеленського і каже, нафіга ви чернуху проти мене от л'єте, і там штажаб і все інше. В мене питання, а нафіга вони проти Залужного це роблять? Залужний взагалі не учасник політичного процесу. І все ж таки вони його кусають. Це що, такий страх перед Залужним? Я думаю, що це називається щеплення. Тобто намагатися вкидати якомога більше інформації негативної для того, щоб в умовах, коли виборів немає і не можна цю інформацію спростувати, то відповідним чином діяти. У нас же просто багато людей вважають, що посол на своїй посаді, він говорить те, що йому хочеться. Насправді це не так. Посол на посаді говорить те, що йому дозволяє центр, тобто МЗС і Офіс президента. І якоїсь такої великої свободи дії, свободи заяв просто немає. Це треба розуміти, і я думаю, розуміти максимально відкрито. І тому тут треба усвідомлювати цей факт і розуміти, що нам потрібно до подібних повідомлень ставитись критично. І ну, от як ми з тобою підняли на кпини, це один варіант, а інший варіант – це, ну, просто ми ж розуміємо, що Залужний не може вийти на люди і сказати, ну, мене не фінансує там Порошенко, чи не фінансує мене Леоніда Черновецького. А що фінансувати, якщо нічого немає? Вибач, він не веде політичну діяльність. Я особисто, дивись. Почекай, як це нічого немає? Банкова щотижня проводить соціологічні опитування? Так, почекай, я хочу сказати, я от коли був на прес-конференції, на конференції, що в одній на іншій я зустрічався там з Залужним, я йому поставив запитання, відверто. От те, що пишуть, це що? А він мені каже, це маячня хворих людей. І от в мене запитання, якщо всі розуміють, Оксана, до речі, Тороп, його прес-консультант, теж саме каже, інші люди з оточення, я знаю просто, що там відбувається, з ними комунікую. Ну нема цього. Нафіга це робити? Ти знаєш, мені здається, що Банкова крокує шляхом Кучми і Януковича. Один в один. Ти пам'ятаєш, як вони заганяли Ющенка в президентське крісло? Тобі так не здається, що от вони копіюють ту ж модель, коли просто Залужний скаже, окей. Ні, Залужний не так має. Я тут можу процитувати Ющенка, бо я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли його відправили в відставку з прем'єра. І він сказав, я йду, щоб повернутися. Отак, ну, мабуть, того самого чекають від Залужного. Ну, це взагалі проблема українських політиків, що вони вважають співгромадян дурнішими, ніж вони є насправді. І це дійсно велика проблема. Щось мені здається, що український народ без будь-яких от подібних кідів сам розбереться, за кого голосувати, коли будуть вибори. А владі бажано сконцентруватися не в дискредитації тих, кого вони бояться або вважають своїми опонентами, а на стабілізації фронту, відповіді на запитання, хто ж такий Вова, який будує будинок в династії. До речі, це важливе питання. Ну і на всіх інших питаннях теж. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Дякую, що ви поставили вподобайки вже. Ті, хто забули, а зараз поставили. Підписались, прокоментували, поширили відео. І окремо прохання, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте про те, що ми зараз говоримо. До речі, як ви вважаєте, чи це особиста думка пана Пастернака, чи це думка все ж таки когось з Банкової, через нього закинута в соціальні медіа? Буду вдячний вам за пояснення. Я хочу один момент відзначити. Давай. Дивись. Я не соціолог, але ну, якісь ази соціологічних знань в мене є, я ж все-таки професор, да? То я скажу так, я не вірю соціологічним опитуванням сьогодні від слова взагалі. Тому що соціологічне поле, воно переорене після 22-го року просто неймовірним чином. І коли є ще один фактор, коли бойові дії очевидно призупиняться, вони не будуть повністю зупинені, ну не вірю в це. Не вірю в підписання мирного договору між Зеленським і Путіним. То після цього з'явиться фактор зникнення
основного ворога, який відійде в тінь. І тоді попередні проблеми, гіпертрофовані, відозмінені, вони будуть знову з'являтися в Україні. І це абсолютно очевидний факт. Я з тобою погоджуюсь більше, ніж на 100%, от максимально. Скажи, будь ласка, ти спостерігав останніми днями величезну кількість дописів про знесення пам'ятника Булгакову? Ні, я спостерігав, ти знаєш, скажу так, я тиждень тому купив рошенівське морозиво, сфотографувався з ним, і за кілька годин було 1300 лайків. І я після цього просто закрив пост, тому що там почали люди дурниці відверті писати. Ну, тобто, набігли боти, тролі і все інше. Ну, я не знав, що морозиво – це теж предмет політичної боротьби. Якщо його міцніше прив'язати, то взагалі, ну... Дивись, якось... я колись написав, що я люблю більш мілку, ніж шоколад Рошен. Фанати Петра Олексійовича мене розривали в коментарях і писали, що я продався зеленим. Яке відношення до зелених до шоколада Мілка? Не зеленим, а фіолетовим. Вони просто не знають, як Мілка виглядає. Тут які неважливо. кольори. Я продався зеленим, тому що я написав, що я дійсно більше люблю. От я, наприклад, шалена бджілка, да, вона смачна, мені подобається, а шоколад мені більше подобається, Мілка. Ну все, це мої вподобання особисті. Але там було така ти історія. розумієш, Слав, ми живемо в країні, де через брак виборів з'являються небезпечні постелекторальні збочення, де, наприклад, сприймається, що якщо людина за когось проголосувала 7 років тому, то це тавро на все життя, де вважається, що людина повинна бути в парадигмі цього вибору далі до смерті, де вважається, що більше не буде ніяких нових політиків. Ну, тобто, нам війна в політичному сенсі побудувала таке прокрустове ложе, в яке таке враження поміщається тільки Володимир Зеленський з головою і з ногами, а всі інші ні. І це насправді проблема, тому що на нашому досвіді не вчаться наші сусіди, наші друзі, тобто ті самі європейські країни. Я не знаю, що були європейські зміни на предмет того, що робити в законодавстві, коли буде війна, як проводити вибори. Вони не вчаться на цьому. Для них війна десь далеко. І це проблема, тому що війна, яка далеко, вона приносить жертви, яких дуже багато. Друзі, якщо ви не знаєте, який вибір робити між шоколадом, повірте, є не тільки Мілка і Рошен, є ще інше. Від Лінд до Корони, від житомирських ласощів, у них, до речі, найкраще пташине молоко, з того, що я люблю. Я взагалі багато чого, я люблю солодощі, але тут і мова про інше. Так от, повертаємось до нашого питання. Я за останні декілька діб бачив неймовірну кількість дописів, Євгена, про знесення пам'ятника Булгакову. Мені, якщо чесно, зараз це, я розумію, все це можна дискутувати, все що завгодно, але мені здається, є значно більш важливіші теми. Я побачив, яка кількість лідерів суспільної думки пишуть про це, але мовчить про будинок Вови в династії, мовчить про інші проблемні питання до влади, не ставить питання про дебалістику. Скажи мені, будь ласка, а чому людям, які повинні вести суспільство і пояснювати їм, що відбувається, і ставати інфлюенсерами, сьогодні легше писати про знесення пам'ятнику Булгакову, ніж поставити запитання Вова? Хто той Вова, для якого будують будинок в династії? Їм так легше. В чому? Дуже проста відповідь. Для чого? Тому що так легше. Може, тому що... може про Булгакова писати безпечніше, ніж про Вову і династію? Знаєш, я вже після того, як пожартував, що Вова це може бути батько Пашиняна, я вже так смішно не пожартую, звичайно, але тут же ж можна завжди знайти те, що Михайло Опанасович Булгаков був пов'язаний з рестораном Опанас. І теж, треба креативно до цього підходити. Просто, люди просто не розуміють, що цей пам'ятник не мав жодної історичної цінності,
що він був поставлений на Андріївському узвозі тільки тому, що його профінансував Денис Бас, тодішній заступник київського міського голови, власне, Леоніда Черновецького. І от йому захотілося, і так це зробили. Але всіх інших цінностей якихось тут просто немає. І я думаю, не буде. Та мова навіть не про пам'ятник. Мова про те, що люди замість того, щоб підіймати складні теми, обирають безпечні. Я, до речі, нікого не засуджую, але я розумію, що так дуже важко досягнути якихось змін. Але це вибір кожного з нас. В будь-якому випадку я дякую тобі, що ти обрав сьогодні зробити зі мною ефір. Це дуже мене тішить і дійсно багато чого цікавого розповів нам всім і глядачам і мені. Хочу подякувати тобі за ефір. Тримаємося. Все буде Україна. Дякую. Ми переможемо. У нас інших виходів немає. 100%. Друзі, я дякую вам за те, що ви були сьогодні в ефірі, за те, що ви були з нами, дивилися цей ефір, ставили запитання, коментували, поширювали, вставили вподобайки. Зайшли в опис цього відео, знайшли посилання на канал Євгена Магди, тицнули на нього і підписалися, щоб знати більше. Взагалі, дякую за те, що ви активні. Але найголовніше, що я хочу вам завжди дякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємо до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Тоді у України буде гідне майбутнє. І все буде Україна. Дякую вам. Традиційно, па-па.